Сырники. Старый русский рецепт. Чем меня и подкупил этот рецепт? Этот рецепт достоин того, чтобы его делали не только на выходные, но и в будни. Интересно. Вот, посмотри. Тут, посмотри, это вот любимая консистенция моего мужа. Он очень любит, когда корочка такая золотистая. Ой, корочка, вернись, вернись. Если ты не любишь плывущие такие, как я люблю, и как любят у меня дома. О, посмотри, какая красота. Посмотри. Угу. Пышненькие, нежненькие. Еще раз повторяю, не бойся, что они такие якобы неказистые на вид. Они невероятной нежности. Я таких нежных сырников никогда раньше не пробовала. Я думаю, такі краще нікому і не пробувати взагалі. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це ваше улюблене шоу «Хрючево». І сьогодні в мене для вас гарна новина, а може для когось просто чудова. Я перезнімаю ще один останній, а верніше найперший свій ролик з Висоцькою. Це сирники, це хітяра. Я його давно вже не бачив. Закрив цей ролик, тому що погана якість, поганий звук. Коротше, все було дуже погано. Перший ролик, треба було приловчитися. Тому сьогодні унікальний момент. Сирники ніжніші, пливущі від Висоцької. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Сідайте зручніше, а ми будемо починати. Сирники теж новий, недавно знайдений мною рецепт. Старий русський рецепт. Старий русський рецепт. Ну, мені цікаво, якби це був старий русський рецепт, то, можливо, він би називався, ну, творожники, бо це, типу, творог, а не кисломолочний наш сир, і тому називається сирник. І, ну, тут велике питання. І це, я думаю, для всіх очевидно, що це українська страва. Сир, творог. Да, і, в принципі, коли вже була Київська Русь, Московії ще й в помині не було. Домашній сир, творог. Здесь у меня 350 грамм творога. Творог у меня сухой. Главное, чтобы творог был сухой и не водянистый. Жирность можешь брать любую на свое усмотрение. Ну, тут в принципе я погоджуся, що сир кисломолочний може бути будь-якої жирності. Головне, щоб не було взагалі там вологи. Але для того, щоб навіть якщо ви купили сир, а у вас там є волога, це дуже легко робиться. Береться банально марля або якесь сито, мілке таке, дрібненьке, так? І віджимається. Тобто сама суть цієї текстури, щоб вони не плили, при будь-яких обставинах, з взагалі мінімальною кількістю борошна, треба прибрати лишню вологу. Тобто ви вижимаєте максимально з сиру вологу, все. Далі там можете додавати реально мінімальну кількість борошна, і вони у вас ніколи не попливуть, і будуть дуже смачні і текстурні. І, ну, тієї форми, яку ви, ясно, що зробите. Творог я протирати не буду, тому що у мене є дуже хороший новий, ось такий ось замечательний, новий блендер, і він взбиває дуже добре і змельчає. Новий блендер. Ну, в принципі, на що перетирати, якщо вийде хрючево, то можна і блендером заблендерити, правильно чи ні? Змельчає в любой ёмкості і любой об'єм. І, наприклад, одно яйце нужно взбити, замечательно взоб'ється, или вот так, як у мене довольно большое количество творога. Вот. Как будто я его протираю через сито. Как будто його притирають через сито. Ну, дійсно, якщо ви перетираєте через сито, то уважиш, всі дві фракції, які ви перетираєте, у вас в одній мисці і залишаються. Ну, правильно чи ні? Тобто, ну, це щось, ну, щось унікальне. Коли людина каже, що я, типу, як перетираю через сито в одній мисці, і дві фракції там же і залишаються. Ну, це дуже, дуже схоже. Це як чорне і біле, ну, розумієте, через сито і блендером збити. Ну, воздушным таким, да, становится? Да, и он становится воздушным и в то же время однородным. Теперь сюда мне нужно... И в то же время еще и там волога вся выходит с того сыру, яка є всередині. Ви блендерите, текстуру руйнуєте, и вся волога виходить. Тобто він стає водянистим. Це якщо для вас, мої любі глядачі, щоб ви розуміли, що відбувається. Добавить одну столовую ложку розмягченого сливочного масла. І так, тут починається саме цікаве. По-перше, до і так уже рідкого творогу, по її словам, а в нашому випадку кисломолочного сиру, додається ще масло. Я розумію, що хтось скаже, це ж жир.
Так, це жир, але не на 100%, там ще також є волога. Тобто вона ще додає вологі в свої сирнички. Одну столову ложку жирної сметани. Тут взагалі починається треш, тому що додається ще більше вологі. Це сметана, тому що вона каже, що вона жирна. Ну, це взагалі не міняє діло, тому що там води ще більше, ніж в маслі. Тобто ще ми розріжаємо нашу консистенцію. То вони вже точно, ну, вони вже відразу було по ним ясно, як вона заблендерила і все, тобто вони будуть плисти. То тут це вже пливучість X3. Одно яйцо. Я, до речі, ціле яйце не додаю ніколи в сирники, тому що, ну, як ви розумієте, яйце – це жир та вода, тобто білок. Це вода, жовток – це жир, лецитин. Нам для текстури, для того, щоб то все скріпити, нам потрібен тільки жовток. Тобто білок не потрібен. Тобто вона ще більше усугубляє ситуацію з цими недосирничками. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон. І вже відкриваємо новий збір на пікап для ССО 200 тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз РПГ та ось такий один короб від кулемета нашим людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо РПГ. Думаю, що це американського формата. Тубус від РПГ. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від 100 гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба. Від 1000 гривень ось такого класного, унікального тубусу від РПГ. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! Всього-навсього одну столову ложку сахара, зовсім немного. Рукою, ну а що, ложки немає столової? Я вже розумію, що там про ніяку грамовку річ не йде, тут все робиться на око, ну, але я ж думаю, на кухні столова ложка би знайшлась. Вона ж сметаною столовою ложкою насипала якось. І обов'язково соль, звісно. Щепотка. І от все це потрібно превратити в однородну кашеобразну текстуру. Смотри, як красиво. От жовтка виходить, який красивий цвіт. Если у тебя нет блендера, то ты можешь протереть это все через сито. Дольше, конечно, по времени получится и больше сил потребует. Как наши бабушки и даже мамы без техники на кухне жили. Этот блендер еще очень хорош для того, чтобы супы взбивать. Вот это новина. Можно даже супы ним взбивать, вы себе уявляете? Запишите себе марку, обовязково возьмите. Смотри, какое получается однородное, замечательное тесто, безо всяких комочков. Безо всяких комочков, ну тут даже вот так, якщо просто так глянути, ну видно, що воно, ну, не може бути без комочків, тому що сир, він крупинчатий, тобто там прибрати повністю комочки, це, ну, дуже важко. Я думаю, що навіть термоміксером, якщо взбивати, це такий, типу, дуже мощний комбайн німецький, дуже якісний, крутий, дуже дорогий. Я думаю, навіть в термоміксері не вийде така максимально однорідна текстура, а вона хоче блендером своїм, недоблендером перебити. Тепер осталось, як ти думаєш, чого тут не вистачає? Муки. Правильно. Осталось додати муки. Но муки... Чем меня и подкупил этот рецепт, моей радости и моему удивлению, всего одна столовая ложка. Друзья, одна столовая ложка на оце дуже-дуже-дуже рідке тісто. Дуже рідке. Для того, щоб це тісто хоч якось скріпити, я думаю, що там треба було і манку би додавати півтони.
півтони борошна, і воно вийшло дуже таке гливисте, розумієте, таке з борошняним смаком. Тобто цю текстуру вже, ну, ніяк не виправити. Тобто це вже халепа, треба починати спочатку. Вона додає, каже, її підкупив цей рецепт, і вона додає всього одну столову ложку борошна. І все. Между прочим, если эти сырники делать маленькими, такими маленькими лепешечками, то их даже можно в руке не обваливать. Если те, кто любит побольше такие, ну, с ладошку, тем можно обвалять в муке. С ладошку. Сырник с ладошку. Так само она еще долоня маленькая. А она... Что это за сырник с ладошку? Это что это? Нема комментариев. Получилось у меня однородное тесто. Я вот так подумав, ну знаєте, думаю, от дивлюсь і думаю, що з цим от реально можна було б зробити, от з усім. Ну, напевно, що якусь начинку на млинці, ну, всередину, на налісники, так? Ну, це єдине, куди його можна було б додати, або в якийсь, можливо, там, пиріг, начинку зробити, а-ля, типу, щось схоже на чизкейк. Ну, робити з цього сирники, ну, це дуже невдала ідея. Ну, сам невдалий рецепт, невдала технологія, ну, типу, і не, верніше сказати, незнання технології. Можна, кстати, тоже это тесто приготовить заранее, вечером, например, да, и печь уже сырники утром. А можно вот так вот, ну, как ты видишь, это занимает практически несколько минут. Поэтому я не думаю, что это слишком. А можна взагалі по цьому рецепту ніколи в житті не робити сирник. І тоді взагалі у вас будуть спокійні нерви і гарний настрій. Слишком большие временные затраты, и этот рецепт достоин того, чтобы его делали не только на выходные, но и в будни. Вражка стане достоин, чтобы его робили. И, до речи, вот питание. Цукор в неї ложки не знайшлось. Зараз вона ложку взяла, і цією ложкою оце там щось виколупує з блендера. А чому не взяти силиконову лопатку, щоб так маленьку хоп, і воно все відразу дісталось? Так, теперь берем сковороду, желательно с непригораемым покрытием, ну и не очень легкую, не такую, не блинную. Не блинную, не самую легкую. Тут не допоможе, тут хоть, я не знаю, еще візьми, кастрюлю візьми, результат буде один той самий, абсолютно. Разогреть ее как следует. І максимальний вогонь, так, ех, щоб гарненька шкоринка була. І от сирники я чаще всего жарю на смеси сливочного і растительного масла. Немножечко сливочного. Знаєте чому? Тому що вершкове масло має дуже швидку задимленість. Тобто, якщо ви кинете вершкове масло на розгріту сковорідку, ви відразу відчуваєте, що відразу дим іде, воно починає горіти. І от для того, щоб цей процес, типу, вершковість залишити, а оце горіння понизити, то додають сонячну кову, наприклад, і в неї високий поріг задимленості і висока температура горіння. Тому, коли ви з'єднуєте ці дві олії, у вас залишається вершковий смак і функції соняшникової олії, коли вона не так задимлюється і більш високі температури дає для жарки. Тобто, ось такий ефект. Ну, я думаю, Юля це і так знає, а може і не знає. Хто його знає? Тому можна було ще отак раз 10 постукати. Або можна було ж просто дістати те масло, що залишилось. Ну да, і по антипригарній сковорідочці ложечка ще так, ух, пошкрябать. Та що, сковорідок багато, яка різниця. І так, тепер руки смочити в воді. И небольшие, вот такие, видишь, лепешечки. Ну, тобто, и так же ж текстура така, розумієте, дуже щільна. Ну, треба ж руки змочити ще, щоб більше вологості дати консистенції, да, щоб вона ще була така більш рідка. Просто L-логіка називається. Міні-сирники.
Оп. Добре, що вона, як вона і сказала, змішала соняшникову олію з звичайним вершковим маслом, бо зараз там тільки вершкове масло, вона не додала соняшникову. Ну, забула, напевно, людинка. Это интересно, я никогда не слышала, чтобы сливочное масло добавлялось. Я тоже, мне поэтому заинтересовал меня, заинтриговал. Никто не чув, оператор, никто не чув, крім Юлі. І його, як вона сказала, підманив цей рецепт, чи як, ну, просто полонив її душу цей рецепт. Я бы сказала, этот рецепт, что добавляется сливочное... Заинтриговал ее. ...масло и добавляется сметана. Да. Интересно. Ну, а в огонь человечек не додумается, да, трошки поподскинуть, бо воно ж, ну, буде горіти, чи її це не смущає. Подивіться, які вони просто вологі. Вони мокрі. Просто. Все, подивіться. Ну, це ж, мені здається, очевидно. Ну, якщо вона вже хоче робити так, ну, додумайся ж ти своїм котілком, хоча б їх... обваляти в борошні, можливо, воно хоча б хоч трошки би запечаталось. Ну, хоча там би, мені здається, нічого не допомогло вже б. Вже горить знизу. Масло згоріло повністю. Ну от, як розумієш, так потрібно обжарити все. Понимаю. Сирники. Есть еще один небольшой секрет. Этот секрет у меня не из книги. А звідки? С головы? Старой русской книги о поварском искусстве. Старой русской книги поварского искусства. Дуже. Це, ну, це максимально высокий скилл, я вважаю, по цим книжкам готувати. А лопатку, ну, неможливо було таку тоншу взяти, да, щоб... легше було перевертати і ці всі сирники не пам'яти. Ну, чи я б назвав це якісь кучки сиру. От одной замечательной хозяйки. После того, как она обжаривала сирники, вот, посмотри. Тут... Посмотри, ты просто посмотри. Посмотри, это вот любимая консистенция моего мужа. Любимая консистенция мужа. Тобто у чувачка зубів нема, но йому ж жувати важко, ну треба ж якось таке, щоб було воно ріденьке. Ну, дідусю-то, раків уже і раків. Он очень любит, когда корочка такая золотистая, а потом внутри теста оно такое жидкое, растекается. Ой. Просто обожнює цей чувачок. У чувачка бабла накраденого стільки, що він може собі дозволити ходити по самим кутюрним кабакам, а він буде їсти твої оці згорівші, пливущі хрені отакі. Ну, це ж просто капець. Корочка, вернись, вернись. Корочка, вернись. Ну, вона, корочка даже тікає від тебе, Юля. Тебе ж все і діло. Так. Так от, після того, як у тебе сирники обжарені, їх сложи на какой-нибудь небольшой противеньок і в духовку минут на 5. Вони стануть такими воздушними. Дивіться. Юля просто возомнила з себе великого кулінара. Десь побачила рецепти, коли дійсно, навіть я там сирники, довожу в духовці, там, пароковник томаті. Як це відбувається? Вони стають воздушні, такі надуті, такі пишненькі. Коли? Коли вони запечатані з усіх сторін. Коли вони обсмажені. Коли вони, ясно, що в борошні ви, коли їх катаєте, зверху є борошно. І коли ви їх обсмажили, кидаєте в духовку, вони, типу, борошно їх затримує, і вони, типу, так надуваються. Вони стають пишні, класні. Ну, оце, я навіть не знаю, як назвати, якесь... пливуча ця рідина сирна, ну, вона ніяк не надується, вона тільки може, ну, підсохнути, тому що температура і воно, типу, волога випарюється. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Ларуз Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті «Хочу», і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Якщо ти не любиш пливущі такі, як я люблю, і як любить у мене вдома, давай просто... Я думаю, крім неї, ну, і вдома в неї ніхто більше таких не їсть пливущих. Побольше муки. Угу. Ну, даже если ты их обваляешь в муке, они уже так не поплывут. К
Півкілограма там борошна треба на 300 грамів сиру кисломолочного, щоб оцю текстуру якось стабілізувати. Ну ми їх цінимо іменно такими, чесно тобі скажу. Ми вас також не цінуємо саме такими. І менше б у вас таких. Ну от. От тепер прямо в тому... Ну от, результат, пожалуйста. В виде, в якому вони є, я їх відправляю в духовку. Там у меня картошка, кстати, как она поживает. О, ей еще 2 минутки, и можно вынимать, даже меньше. Вынимаем. О, посмотри, какая красота. Это неимоверная красота. Это просто высокая запоребрикова кухня. Ось, будь ласка. Лицо запоребриковой кухни. Ось. Вот так оно выглядит. Підгоріле, якесь не, ну, негарне, пливуче, непривабливе, несмачне. Ну, ось, будь ласка. Сырники в первую очередь. Опля. Посмотри. Угу. Пишненькі, ніжненькі. Пишненькі, ніжненькі, гарненькі. Але це все, ну, в лапках, ну, ясно, що. Пусть вони постоять. Обязательно, коли будеш їх подавати, подавай їх з сахарною пудрою. Як ти пам'ятаєш, ми додавали зовсім чуть-чуть. Сахар. Ну, щоб якось хоча б оту засипати, щоб ніхто не бачив цей сором пудрою, а краще, напевно, що какао засипати, щоб взагалі не було нічого видно. Акуратно викладывай. Ще раз повторяю, не бойся, що вони такі якоби неказистые на вид. Якоби неказистые. Да вони взагалі стрьомні. Які вони неказистые. Вони невероятної ніжності. Я таких ніжних сирників никогда раньше не пробовала. Я думаю, такі краще нікому і не пробувати взагалі. Як по цьому рецепту виходить? Ну, звісно, хто там любить з варенням, хто з медом, хто просто зі сметаною. Вот. Так. Сахарна пудра, як я і сказала. Ты угощайся, а я остальные буду дожаривать. Угощайтесь. Угощайся, оператор. Ешь, смакоту. А таке, друзі, відео. Другий раз дивлюся і реально в шоці. Це ж просто, розумієте, якби не все було так, ну, типу, печально, і оце все, ну, реально, десь там було в неї на каналі на Ютубі, та і все. А це ж все показувалось по телебаченню. Роками йшло, десятками років. От оце. Люди дивились і думали, о, ну, типу, нормально. І я думаю, це також там людішкам тим дало по голові, що вони думають, що це норма. А насправді це треш, ну, так не можна готувати. Це взагалі, це навіть готуванням важко назвати. Це дуже, дуже некомпетентно, от максимально. Таке не можна показувати. Я і не дивуюсь, чому цього рецепта вже нема на Ютубі, його видалили, я його ледь-ледь знайшов. Тобто, ну, це реально не можна таке показувати. Тому, друзі, ніколи не готуйте по цьому рецепту, а краще готуйте по моєму рецепту сирників. У мене є 2 види сирників на моєму каналі. Смачні, гарні і дуже цікаві, і я думаю, вам сподобаються. Також не забуваємо про збір. Нагадую вам, що я збираю 200 тисяч на пікап для ССО, дуже повільний дезбір. Тому, друзі, хто хоче долучитися, гривня 2, 5, 10, непринципово, кожна гривня важлива. Якщо хочете прийняти участь в розіграші, від 100 гривень розігруємо короб від кулемету, від 1000 гривень розігруємо тубус від РПГ. Тому донатимо, скидаємо мені скріни про донат в Інстаграм або в Телеграм, і я буду давати вам номерки. Ну, я буду з вами прощатися, всіх обіймаю. Цілую прямо в душу. Подивіться ось тут відео, яке я знімаю спеціально для вас. Па-па!